легко так пробігтися залами і назвати постмодерністським таким художником, тому що багато алюзій, багато цитат, якісь відсилки до радянського і ще до багатьох речей, про які ми скажемо. Але одночасно, мабуть, що будь-хто, будь-який там Юрко, куратор, там, пан Соловйов, та будь-який художній критик може сказати все, що завгодно про Андрія Сагайдаковського. Але водночас у кожного з них в його наративі про Андрія буде якась сліпа пляма. Тому що він виходить зі своїх понять, зі своїх слів. І тобто навіть всі оці наративи, якщо їх скласти разом, мабуть, щоб нічого не дали. Це можна ще щось сказати, можна ще. І навіть якби Андрій Сагайдаков сказав, ну Боже, ну що вони говорять? Так. Ось я зараз скажу про свою творчість, так? Або не скажу, власне. Або не скажу, так. Оце буде останнє слово, але це також не буде, як на мене, останнє слово. Ну це так само, якби той, хто викинув килимок десь на сміттярку, так, потім сказав, ну віддавай мені назад, Андрію, так? Так само з цими інтерпретаціями, які нібито можуть бути останніми. Ну, власне. Але якщо ми вже так зухвало і самовпевнено приходимо на виставку і виходимо з того, що ми є на виставці визначного художника сучасності. Так, воно, так вона і задумана, вона присвячена визначному художнику. То от у випадку Андрія Сагайдаківського, що ми можемо виходити? В чому є оця значущість цього художника? Ну, близькість до культури. Так? Тобто це якась вершина культури. При цьому це забави мистецтва. Так? Тобто про цю вершину культури ми говоримо якось трішечки з іронії. І, мабуть, що він з іронії. Навіть от подивіться, як написано, такий арт-наїв чи арт-брют. Ну, взагалі, а сьогодні що культура? Культура – це все, що… Це не тільки Андрій Сагайдаковський. Там Трамп – це культура спілкування, да? Там Тихановська – культура влади, а ще є там культура менеджменту, культура бозначого. Тобто культура сьогодні ніби абсолютно якась і спрофанована, але водночас вона залишається культурою. Так? Тобто, Так, розлита і повсюдна, і наскрізна, так? І тим менш чи тим більш намацальна? Гаптична, я б сказав. Її можна дійсно намацати, ну і прогризано. І прогризано, так, в цьому плані. Як на мене, тут ми виходимо на якісь такі важливі речі. І одночасно перша річ, вона тебе одразу вводить оману. Тобто це бажання напис на килимку. До речі, килимок – класна фішка. Так? Хай малює Бог на що, але він малює на килимки. Всі запам'ятають. Це такий класний мем про художника. Я б хотів би мати. Ну так. Попри тисячі відсилань і алюзій до того, що таке килимок. Так, через летючий килимок, який тут не є дуже летючий, бо він тут є дуже ушкоджений, так що злетіти, певно, не зможе через міщанський килимок, через килимок для пікніку і скатерть самобранку, так, і те, що попирають ногами, дослівно, об що витирають ноги, так, об моє мистецтво можна витерти ноги. Ну так, це якась така, ну я б сказав, це така турінська плащаниця, множинна, але тут важливий цей момент, коли там наприкінці 19 століття сфотографував якийсь там італійський фотограф цю плащаницю, і там проявився, ну не Ісус Христос, але хтось, хто вважали нібито Ісус Христос. Так. От в плані ми також, як такі от фотографи, проявляємо те, що було невидимо. Цього Ісуса Христа там не бачили. А ми, як мінімум, ми намагаємося так от щось сказати, проявити те, що не… От як на мене, тут прогризана скатертина відсилає до того, що ніби тут є. Так? Тобто нас одразу якось бажання оцей текст побачити як підпис до цього. Але якщо одразу підійти до наступної
трошки неба. І де тут трошки неба? Тобто тут вже можна хіба що вигадувати, і тут радше демонстрація того, що оцей текстуальний вимір і вимір оцього матеріальний, або вимір нібито зображення, якого немає, вони не сходяться. Вони взагалі можуть бути в абсолютно різних якихось непаралельних площинах. Так? Тобто, от для мене Андрій Сагайдаковський – це такий трішечки навіть постметафізичний художник, так, який демонструє наші упередження, от наше бажання щось там прочитати це як підпис, а насправді це дві такі зіткнення двох онтологій, які можуть конфліктувати між собою. От, до речі, мені хтось з Парижу говорив, що це варіант чорного квадрату. Не знаю, можливо, це такий львівська версія цього чорного квадрату, побоюся. Так, львівська версія мусить бути якось трошки видовжена, не така, як у всіх. Ну, тому що львівська. Тому що львівська, власне, так. Але мені от подобається ця матеріальність і фактурність, так, текстурність. От, це демонстрація того, що от матерія має бути, так, вона має терчати бути. Нібито має бути якась основа, але якраз з основами не все так просто. Власне, з основами не так все просто. Це дуже добре сказано. Власне, мені теж впадає у віч оця гаптичність, бо начебто це є речі не просто взяті з побуту, не просто вирвані не просто з побуту, але із ужитку. І то не тільки з ужитку, але і з дуже інтенсивного уживання, а часом з надуживання. Так, скатертина протерлася, обрус протерся, так, килимок вичовгався. І то є таке підкреслене віддання на призволяще тому, що діється із цими речима, з цими предметами у тому плині життя. Але і водночас для мене то є такий дуже виразний акт вилучення от з цього потоку. Так, якби можна було собі уявити ту ганчірку, так, що її витягаєш із відра з брудною водою, викручуєш, і ця ганчірка і носить в собі сліди того, чим вона була досі, тобто звичайною ганчіркою, але тут же ж вона зазнає таких препарацій, вона стає цупкою, вона стає виокремленою, вона стає інакшою, вона вилучена із того потоку, до якого вона належала перед тим. Їй надана оця особлива, власне, така інша матеріальність, інша фактурність, яка не залишає сумнівів щодо тої інакшості. От я намагаюся далі там вивести в якісь метафізичні плани, а тут ви говорите про цей ужитковий, повсякденний план. І вони також зіштовхуються, і це створює певну напруженість, яка якось чіпає тебе, так? Чіпає. Ну, от перше, що одразу кидається в вічі, що Андрій Сагайдаковський не Тиціан і не Рафаель, так? Але не в тому розумінні, що він би не міг, там, якби мав ресурси, час намалювати щось, використовуючи техніку да Вінчі, там, сфумату якесь. А в тому розумінні, що це йому не цікаво. Так? От він, мабуть, не любить оцей артельний живопис, як би сказав Дмитрій Прігов, тобто відтворювати щось, що вже було. І тут ми зразу якось зустрічаємося з цією темою дитино-дорослих, так, яка от у нас буде впродовж всієї виставки. От вона, здається, перше відчуття мало би бути там діти наші квіти, так, діти наше майбутнє. Так. Але такого відчуття не створюється. Таке враження, що зараз перегризе хребет оцій квітці. Тобто це діти наші спиногризи, щось таке якось. Ну і тут одразу от близьке оце слово «дитячі забави», яке придумав чудово наш майстер. І я тут заради цієї цитатки, власне,
і хотів би, це цитата з Сковороди, так, щоб надати якоїсь авторитетності такої ж нашої розмови. Колись у Ушкалова знайшов цю цитату з Сковороди. «Многие глаголют, что ли делают в жизни Сковорода, чем забавляется. Аз же о Господе радуюся, веселюся о Бозе, спасе моем. Забава, римский облектатио, эллинский диатриба, есть корифа и верх, и цвет, и зерно человеческой жизни. Она есть центр каждой жизни. Все дела, каяжда жизни сюда текут, будто стебли преобразуються в зерно». Тобто забава – це не щось легковажне. Так? Це, власне, якщо так правильно жити, це центр нашого життя, це, власне, і є життя. Так? Тут є це невимовно мерехтлива дитина, невимовно багатозначна, що ми можемо собі ламати голову над тим, що це є, чи це є якийсь такий величезний болван, так? То, що називається китайський болванчик. І оця жовтизна би підкреслила цю хінськість, цю китайськість, чи то є портрет маленького Микити Хрущова. Він залишає нас навмисно в якійсь невизначеності. І те, що чи то є дитина, яка назавжди залишається у нас всередині, бо дитина його ніколи не покидає, Андрія Сагайдаківського, чи він не покидає дитину. Так? Як не крути, але впродовж років оці діти є завжди так чи інак присутні. І я себе питаю, хто то є? Чи то є моя внутрішня дитина? Яка всередині там сміється і танцює. Так, якщо вона всередині сміється і танцює, то з чого вона сміється, з чого вона кпить, з чого вона... Чому вона є така невимовно амбівалентна? І при цій нагоді я би хотів просто говорити про цей геній амбівалентності у Сагайдаківського. Ця амбівалентність виникає в різний спосіб, але якщо є хтось, хто би заслуговував на окреслення художник амбівалентності, то це для мене він. Тобто він малює не якусь клішовану дитину, яку ми так, дитина, і пішли далі. Так як ми на вулиці бачимо, араб, і пішли, ніби все зрозуміло. А малює дитину, яка от залишає нас в непевності. Так? Це дитину як відкрите питання. Що за дитина? А для мене ж це також є емблема. Це є емблематичне зображення, бо ми можемо розуміти творчість Андрія Сагайдаківського, і я її так і розумію. Також як певний плин праць, які постають у часі. Я знаю деякі роботи вже дуже-дуже довго. Зрештою, і тут є роботи зібрані, здається, чи не з останніх 30 років. Але попри те, і щодо тих робіт можуть бути найрізноманітніші здогадки, або інтерпретації, або тлумачення. Але попри те, так виглядає, що для нього все одно важливо є, і він це тут робить, збудувати окремий простір. Збудувати простір хай з більшої частини вже давніх робіт, які безперечно бували в Бувальцях, вже бували, можливо, в десятках інших контекстів, але мені виглядає, що важливо збудувати оцей новий контекст, який, знову ж таки, є далекий від однозначності, бо, скажімо, ось цей перегук цих двох болванів, величезних хлоп'ячих голів, так, то можна розуміти як путто, або як таку моторошну хижу дитину, або як маленького дорослого з усією злісливістю, усією жорстокістю, яка вже є у дитині. А можна розглядати ці зображення як дзеркальні, а можна їх розглядати як те, що формує оцю головну вісь в такому урбаністичному сенсі, головну вісь, на якій нам нанизаний цей простір.
В кожному разі важливо є те, що щоразу контекст є не випадковий, щоразу простір вибудовується заново, але щоразу він ніколи не має однозначності. Так, але тут цікаво, що можна брати з різних років його роботи і далі вбудовувати їх в серію. І ця серія ніколи не завершується. Тобто, дай Бог йому здоров'я, щоб можна було там через 10 років якусь зробити виставку. І воно, я думаю, наступні його роботи, яких тут зараз ще немає, вони також легко вбудуються. Так? Тобто, це якийсь відкритий проєкт, який насичується якимись сенсами, відчуттями, і ти відчуваєш, що це якось назавжди. Хто ви лікарю? Здавалось би, чисто такий фігуративний живопис, нібито якась історія про лікаря. І хто ви лікарю там? Ну, хто, не знаю, педіатр, можна там хірург. Якщо так копатися в історії, можливо, це якийсь лікар з Дахау, можна було б так. Цілком можливо, це запитання, хто ви лікарю, задають в якомусь метафізичному розумінні. Тобто, ви думаєте, як у Хармса, ви думаєте, що ви лікар, а насправді, тобто, хто ви насправді лікар? Тобто, хто ви як людина? Так? Тобто, це ніби питання, і тут це змішування двох оцих якогось такого фігуративного плану і якогось метафізичного, воно для мене створює напругу. Хто ви як людина? Так? От що ви можете про себе сказати як людина? Тобто ви думаєте, що ви якийсь там себе через посаду чи через фах свій, але хто ви як людина? Так. Це те питання, яке зрозуміло, що відповісти його можна, воно відкрите, це серія, ти можеш відповідати на це все життя. Тим паче, що тут входить в гру ще і цей погляд хлопчика скерований не на лікаря. Наприклад, хлопчик дивиться на маму, з яким він прийшов, і так як діти, коли вони не впевнені в чомусь, їм треба подивитися на маму і пересвідчитися, чи цей погляд мені підтвердить, що це справді лікар, чи можна йому довіряти. В кожному разі тут є дуже дуже велика гра цього, пов'язана з цим поглядом, скерованим до третьої невидної інстанції, яка, можливо, і буде означником, яка, можливо, і підтвердить, що так, не хвилюйся, це справді лікар. Або і залишить сумнів, а я теж не знаю. Але все це в рамках такої раціональних конструкцій, а от деякі наступні речі, вони для мене набагато менш раціональні. Ну от ця менша раціональність вже тут з'являється, так? Так. Які тут горизонти? Де тут видно горизонт? Тут хіба що вигадувати. Мало того, що тут суміщені якісь різні матеріальні матерії, так? Це знову, тобто наш майстер, він поліглот. Він використовує різні художні мови, контексти, і це все разом створює якийсь ефект. Так? Він такий майстер ефектів в цьому плані. Власне, і тут мені дуже доречним виглядає та приказка українська, яка підкреслює недоречність чогось. Доречною виглядає приказка про недоречність. Приказка звучить так: ні пришив, ні прилатав. От для мене ця нагайка, цей батіг є ні пришив, ні прилатав. Ну і ясна річ, що не пришив, не прилатав з наміром, так? Ну і я собі так реконструюю хід асоціації культуральної людини. Так? Про що ми, по-перше, думаємо, коли чуємо слово нагайка або бачимо. Ну, я думаю про лікаря і одразу думаю про Захер Мазоха, якщо на то пішло. Так, а я думаю про Ніцше і про його ту нагайку, яку треба брати, коли йдеш до жінки, так, наприклад, так. І я думаю про власне ту вишукану гру з інтелектуалізмом, яку з нами тут провадить Андрій Сагайдаківський. Ну, може, вона і не така вишукана, але все ми таки... вишукали. Вишуканість, в цьому плані, так, ми її знайшли. Вишуканість – це те, що я сам в тому вишукаю, так? Але те, що вона якась
можливо, і рафінована, тут витончена, можливо, можу знайти її. І він, мовляв, каже, так, от я знаю, до чого вас приведе перша асоціація. Вона приведе вас до Ніцше. Ну, прошу, як ви такі мудрі, то прошу, якось зв'яжіть, так? Знайдіть пов'язання між Ніцше з його нагайкою і жінкою, і ось з цими горизонтами. І я навіть не сумніваюся, що вам вдасться, бо ви ж геній інтерпретації, ви вмієте все інтерпретувати так, щоб воно доладно допасувалося. Ну, от як у нас на Бойківщині говорять, це така деконструкція своєрідна, так? Тобто горизонти, де тут горизонти? Тобто це ти хочеш щось там побачити нібито з підписом, а насправді нічого цього немає. Всі мої опередження, вони деконструюються. Так? От якісь глядацькі кліше, над ними сміються. Художник знову грається зі мною. Так, але грається в той спосіб, що породжує фальшиву однозначність. Бо ж написано, для всіх написано воловими літерами червоним, так, що от горизонти. І прошу, вірте в те, що то горизонти. Ну, нехай вони заслані наразі, але сказано горизонти, значить, треба якось в це вірити. Та картина називається «Тексти», так? І я її читаю як продовження тієї гри з сенсом, бо я то так відчитую, що художник мені цим каже, що гаразд, я і так знаю, що ти все одно будеш читати візуальне зображення, щоб я не намалював, ти все одно будеш намагатися читати його як текст. Тобто як зв'язний текст. Чи там є історія, чи нема, інша справа. Але ти зробиш свою інтерпретацію, ти зробиш з цього історію. І зробиш з цього зв'язний текст. І якщо так є, якщо так є, що приречена, кожна моя робота приречена бути прочитана і як текст, ну то прошу дуже. То я це просто конкретизую настільки, щоб ти мав просто тут текст, який можна читати, і де зображення би мало не сховалося за ним. А ще й назву його «Тексти». Так, і тут для мене... Але тут важливо додатковий він. Тобто тексти, вони текстуальні, так? Вони якось навіть примушують нас дивитися на них як тексти. Але одночасно це така текстура, це такий дизайн, це така фактура. Так. Тобто це тілесність певна, матеріальна тілесність. Тобто вона абсолютно може бути тілесною. Тобто виходить, що тексти, вони тілесні, а тіло розписано текст, а тіло, ми також його можемо прочитувати семіотично. Так? От тіло, воно текстуальне. Текстуальне, так. Тобто тут оця текстуальність переходить в тілесність і навпаки, такий уроборос. Так. А тут же зовсім інший шрифт. І цей трафаретний шрифт також має значення. Кажуть, що це от в радянські часи такі трафарети використовували. Так, я сам мав у школі такі трафарети, яким треба було підкреслити значущість якихось, власне, плакативних фраз. Тому що трафаретом писалися, через трафарет писалися тексти або гасла, які мали бути винесені на плакат в дослівному сенсі слова. І це надавало їм плакативності. Так? І поклик на цей, сягнути по цей шрифт, так, то і підкреслити таку додаткову плакативність цього висловлювання. У мене отут, крім зіткнення, зіштовхування цих двох якихось онтологій, там, умовно, фігуративної онтології пейзажу якогось, і ось цього сенсового, трафаретного онтології, воно тут починається оцей мотив, площина якогось примусу, насилля. Так? От завтра будемо щасливі. Так? Тобто це якийсь такий футуристичний простір, уявний, але примусовий, дисциплінарний простір, в якому варилися там радянські діти. Та й ми зараз продовжуємо якось триматися
завтра будемо щасливі. Тобто це В ті кожному разі. кліше, імперативи, в яких ми досі, це виправна колонія. Так? Оце от виправна колонія, яка з нас клепає і далі оцих, не знаю, споживачів, людей сучасності. Тут для мене дуже важливо ось ця внутрішня дитина, тому що я постійно маю таке враження, що та внутрішня дитина в поетиці Сагайдаківського так чи інакше, вона є так чи інакше кретинська, так? Вона є кретинська. Тобто постає в такій постаті кретина. Кретина, який не має жодних обмежень, але також кретина, який не дуже здатний, який здатний на щось не зовсім не кретинське, тобто тримати дулю в кишені. А тут ця дуля не є в кишені, а тут ця дуля випнута на поверхню. І то наче так для мене, що ось дорослі, батьки, влада, лад каже цій дитині: далеко у воду не заходь. Так? А дитина править свою кретинську гру і з середини субверсивно підриває цю заборону і каже: а фіку з маком, а буду я заходити. Так? Навіть ціною власної погибелі. Тобто та внутрішня дитина, вона є в тому числі такою амбівалентною, що вона також є місцем прихистку, місцем втечі від тих диспозитивів влади. Можна так, але для мене тут інший наскрізний мотив. От в багатьох роботах білі китайські кеди, ми зараз побачимо, дитячі забави, там персонажі його творів, вони зависли, вони висять, вони без опори. Або вони по воді ходять, або там ноги висять і незрозуміло, де ця опора. Тобто це якийсь світ без оперті, світ без опори, без основи. От нема цієї основи. А що таке світ? Це якийсь світ ризику. Так? Тобто там, де нема опори, там з'являється насилля, дефрагментація, чи фрагментація точніше. Тобто це світ такого якогось контрольованого хаосу і якогось неконтрольованого порядку. Так от. Тобто це світ насилля, в якому ми, власне, опинилися, якщо там немає цього опертя. Дуже добре впливає, коли бачите певну повторюваність і впізнаваність. Та повторюваність і впізнаваність може не мати якихось глибинних сенсів, але то є, власне, те, що зі мною робить цей художник. І тут я цілком виразно бачу референції до Френсіса Бекона. Я розумію, що цей художник є важливий для нашого автора, і що він знову і знову в різних ситуаціях, в різних констеляціях, говорячи щось своє, але фактурно і текстурно все ж таки складає голд Бекону. І то є можливо, тут йдеться про ексгібіціонізм, можливо, тут йдеться про виставляння оголеного тіла, але все одно це виставляння оголеного тіла під зіркою Бекона. Ну от про цю беконність, Френсіс Бекон, я хотів би біля іншої речі поговорити. Так і зробімо. Тому що це дійсно дуже важливий момент. Так і зробімо. Не пам'ятаю, в якому романі я то читав, але в дитинстві я читав якийсь роман, що був Гемінгвей, що там була якась така гра дорослого, який питав, а що ми бачимо на цій цікавій картинці? От, я просто відштовхуюсь від ваших слів про Френсіс Беконіс, так, вона помітна одразу, але коли вона надто помітна, якось там, рисунок з натури, вона мене це якось таке вже, це така катастрофа тіла, але це якесь таке квазіпорно. А ось тут, або там білі китайські кеди, от є речі, особливо коли перший раз тут проходив, і я дивлюся, і воно діє на мене,
Тобто я отримую ще відчуття ще до того, як в мене там будь-яка інтерпретація з'явилася. Тобто відчуття з'являється ще там до розумової діяльності. Тобто це вплив на нервову систему, якийсь от спонтанний спочатку. От оці його речі для мене найбільш якісь такі, ну мало того, що вони без опори, так, оце світ, це такий саспенс, вони висять, і що це за світ. А от найважливіше, що вони діють на мене до будь-якої розумової діяльності. І от далі ми там побачимо, це завжди фрагменти тіл, це частини тіл, ноги. Тобто, раз ми попали в цей світ без опертя, це світ насилля. Тут знову це питання, а де ви, як на мене, це така топологічна, якась апріорна структура, назвемо її там дейність, а де ви в якомусь там в онтологічному стосунку до справжнього, до реальності, до буття. Де ви в стосунку до буття? Ми також грали в цю гру в дитинстві, тільки називали ми її якось інакше, не дупак, так? Але ця гра якась була така болісна, надто вона була така глумлива, і ми якось дуже нечасто в неї грали. Можливо, ще там в армії колись пару разів. Тобто це була не та гра, надто вона знущальна больна, так, щоб в неї гратися. Але це якийсь уже починається цей шлейф радянського там, або локального, яке одночасно і радянське, шлейф дитинства. Тобто це безумовно якісь уже фрагменти цього дитячого простору, який одночасно також був насильницький. Так? Безперечно, безперечно. І цей дитячий простір дуже відчутний. І відчутно дуже, що він є просто дуже пластичним, дуже конкретним, дуже істотним складником оцього світу Андрія Сайдаківського, без якого не може обійтися. І що то є одночасно поклики до дуже інтимних переживань, власне, дуже конкретних, дуже тілесних. Що ми говоримо про такі забави, які я трошки давніше окреслив як кретинські забави. Що ми говоримо про цю фізкультурну залу, яка також відсилає нас прямісінько до школи, до того дитинства. Одночасно дитинство, ну як я його згадую, воно щасливе, так? Але одночасно якийсь його виворіт – це такий ідіотизм дитинства, так? Кретинізм, який, якщо так починаєш в ньому порпатися, там, то ти знаходиш якісь... Тому що ці речі я, наприклад, одразу не згадую. Так? Вони згадуються десь, от ти зайдеш сюди, було. Так? Це те, що витісняється. От ми дійшли до цієї зали, це вже такий чистий радянський дисциплінарний простір. Так? От спортзал. І от перший раз, коли зайшов, от відчуття якісь нейтральні, так? Але водночас це місце, де твої тіла піддавались дресурі. Так, оця дресура, ці всі дисципліновані тіла, які вийшли не тільки з сім'ї, а з школи, далі вже в армію перемістились. Тобто це дисципліноване тіло, воно стало дисциплінованим в цьому дисциплінарному просторі. Тобто це все... Це насилля над тілом, хай навіть якесь м'яке, там, хороше насилля, яке тебе вибудовує як певне тіло, яке ось тут зараз знаходиться. Але одночасно воно знаходиться разом, от, красивий торс спортсмена під час бігу. Отак я як подивився, думаю, який спортсмен, тобто, як дивіться, плече і рука, це якийсь більше прибулець, так? Це вже після додається якась інтерпретація. На рівні відчутті це щось не те, от якась не людина, як щось інше. Краса вимагає жертв. Так, от це якесь інше, воно для мене, яке спочатку на рівні відчуттів набагато більш важливіше, тобто це спосіб втікти от з цього дисциплінарного простору. Так? Оце інше рівень відчуттів, яке дає тобі в даному випадку
ну, сказав би мистецтво, але це буде надто патетично. От, тобто є щось інше, яке повинно бути, яке от тебе може вивести з якогось дисциплінарного простору. Так, бо я не знаю, як у вас у школі, то що цей простір веде нас простісінько до школи і до дитинства у цій школі, це є безсумнівно. Так? Це такий спільний референційний простір. Але я не знаю, як у вас, але у нас оце насильство, делеговане державою, керівництвом школи і за замовчуванням толероване батьками, здійснював наш фізрук дуже-дуже дослівно. Тобто Вчитель культури. Вчитель фізичної культури, так? Тобто він не просто нас дисциплінував, він ще нещадно нас бив, так, власне, садистично тлумив з вказівкою на те, які ми незграбні. І як він оцю незграбність із нас виб'є, і як він з нас зробить людей, і як він зробить з нас красивих і здорових людей. І всі про це знали, але на цього вчителя фізкультури не було жодної управи. Жодні скарги бабців, жодні сльози дітей, жоден розпач не допомагав. Всі знали, що він нас просто сильно б'є. Але ніхто чи не вмів, чи не хотів, чи не міг на це вплинути. І разом з тим оцей простір спортивної зали відсилає мене до інших переживань, власне, до таких ранньодитячих еротичних переживань, які існували одночасно. Тому що фізкультурна зала, загалом уроки фізкультури, так, то була нагода просто пережити оцю чуттєву красу. Так що для мене оцей запах спортзалу, а спортзали мали, безперечно, вони мали цей універсальний запах, так, запах дитячого поту настояного, яким були просякнуті ці старі мати. І, до речі, оця збіжність совєтських понять снаряд і снаряд, так? Снаряд як це фізкультурне знаряддя, як кінь, цап чи груша, і снаряд як військова амуніція, так, як ця граната, так, як розривається. Ця збіжність вже нас вміщує в цей простір примусу, мобілізації і уніфікації, примусу цієї тотальної мобілізації, цієї комуністичної утопії. І діє воно от ще на рівні от запаху і якихось відчуттів ще до того, от ти тільки зайдеш туди, так? Тобто воно в якійсь мірі залишилось досі в нас несвідомому, воно нікуди не ділося. Ось для мене це така також фундаментальна якась робота. От, здавалося, мовиться про обличчя. Обличчя – це такий лейбл, бренд людяності, так? Обличчя. Хоча ми не знаємо, не можемо дати визначення, що це таке обличчя. А тут ми бачимо таку фрагменти тіла навіть, уже не обличчя, яке врешті-решт розпочинається з півобличчя, а потім завершується цією цяточкою. Так, пишуть, що це гудзик, але це якась цятка, це взагалі не зрозуміло, це нічого. Тобто це якесь таке нівелювання обличчя перед незрозуміло чим. Обличчя стає частиною об'єктів, речей. Тобто оці речі, про які говорилося, так, раптом вони стають не менш важливим, ніж людина. Людина просто ще один об'єкт серед інших об'єктів. Так. І оце нівелювання – це якийсь, можливо, фундаментальний принцип, який дає найбільше енергії цьому світу. Тобто, з одного боку, нібито існує така ліберальна віра, що людина – це її життя, це найбільш цінніше, але насправді виявляється, що це, можливо, найменш цінне. Так? На людське життя дивляться статистично. Тобто це просто щось еквівалентне цим цяточкам. Незрозуміло чому. Еквівалентне нічому. Дивляться статистично, дивляться біополітично. Друга модерність на початку ХХ століття починалася із цього знаменитого пасажу у Рільке в романі
нотатки Мальте Лаурица Бріге В вашому перекладі. про так. те, що обличчя, навіть обличчя вже є нетривкі в сучасності, навіть обличчя зношуються як рукавички, їх можна зняти, можна вивернути на виворіт, можна одягнути нові, а закінчується такою ужитковістю цього обличчя, коли обличчя стає об'єктом, на який скеровані програми розпізнавання, ідентифікації обличчя. І останнє, що я читав у зв'язку, до речі, з пандемією коронавірусу, що особливо досконалі китайські програми розпізнавання облич вже навіть вміють ідентифікувати людей у цих дихальних масках, вже тільки за верхньою частиною. Тобто ми знову ж таки бачимо, що вже навіть цілого обличчя, того, що колись становило людське обличчя, його вже для цієї біополітики навіть вже його не потрібно. Але навіть на це обличчя, якщо воно ціле, дивляться тільки під певним ракурсом. На тебе дивляться як на обличчя злочинця, потенційного злочинця. Коли ти переїжджаєш кордон, ніхто не цікавить, ти Агамбен чи Прохасько. Давай, щоб були твої відбитки і було твоє обличчя. Не дай Бог щось там не так. Тобто це потенційно, якщо це є обличчя, навіть це обличчя злочинця. Так? Докладно, і так можна сказати, можна обернути ту давню юридичну фразу, що ваше обличчя може бути обернене проти вас. От в античності це була основна насолода. От втамувати голод, втамувати спрагу, а зовсім не сексуальні насолоди. Так? От зараз, здається, сексуальні насолоди це стало якимось емблемою насолоди взагалі в сучасності. В античності їжа. І ми також зголодніли, можна натискати. От в дитинстві я найбільше любив переглядати кілька книг. Це була перегортати, значить, книга вкусної і здорової піші і кулінарії. І от оці всі речі, я не думав про те, що небачені речі. І я ніколи не міг би їх скуштувати. І скуштувати їх неможливо. Мускат, Єреван, оці всі тістечка, там, шоколад з горіхами. Тобто я їх тоді споживав тільки через образ. Ну, власне. Тобто нас годували от образами. Так. Дітей та й людей Так. Радянського Союзу. Це було таке примусове годування. І, власне, це було насильне годування. Так? Тобто, якщо хочете, терористичне годування. Тобто це все, що ми могли отримати. Так? Але якщо ви там далі навіть подивитесь, оцю сучасну таке полотно Happy Life, також купа фруктів. Ми, власне, в цій логіці цього примусового годування образами і словами, і сенсами продовжуємо жити. Нас і далі годують образами і сенсами. І що тут можна сказати? Що для багатьох людей оці речі і досі з їх статками це абсолютно небачені, нечувані речі. Вони ніколи цього не скуштують, або навіть якісь там речі в супермаркеті. Тобто ми і далі продовжуємо жити за цією логікою примусового годування образами і сенсами, яких ми тільки їх і скуштуємо. Так? Тобто ми тільки в уяві є споживачами, але реальними споживачами ми так і не стаємо. Ну, як мінімум, багато хто. Тобто набуває дослівного сенсу ось цей парадокс присутності, відсутності. І ось ми йшли, і не дуже, щиро кажучи, для мене не дуже сподівано опинилися у тому, що колись називали класичною галереєю дзеркал. Галереї дзеркал були колись таким неодмінним атрибутом палаццо або барокових палаців. І в кожному разі те, що звертає тут на себе увагу, це є спосіб розвішування. Це такий дуже бароковий, академічний, пізніше суворий, такий парадний спосіб розвішування. І за контрастом маємо ось ці не просто потьмянілі дзеркала, а дослівно замацьгані дзеркала.
і то замацьгані товщем. І в той час, як колись дзеркала тьмяніли зсередини, дзеркала втрачали оцю відображальність, оцю здатність віддзеркалювати, бо вони старілися. Так само, як люди, тільки значно повільніше. Але це старіння дзеркала відбувалося зсередини. І вони тьмяніли, потім з'являлися ось ці плями, які ми вважаємо тепер дуже шляхетними і, власне, цим неодмінним атрибутом, скажімо, венеційського палаццо. А тут, мені здається, ми маємо справу з такою оргією нарцизму. Так? Цей центральний символ нарцизму, і то далеко не тільки починаючи від Лакана, дзеркало. І воно тут є замазане товщем. І мені насувається от така думка, що от масними пальцями так замацав власне відображення, не можучи ним насититися, що вже і це дзеркало від цих масних пальців перестало відображати. От така оргія масного нарцизму. Ну, а якщо біографічно, взагалі піжмурки, це ніби віддзеркалення піжмурок, так? Це наполовину видно. Так. Половину видно, все-таки трішечки можна побачити в цьому. Ми в дитинстві називали гру жмурки, не піжмурки. Ми ховалися один від одного. Але от ваш образ з дзеркала, і раз ви згадали Лакана, так, цей образ дзеркала, який би мав створити нас як якусь цілісну фігуру, розуміння нас як цілісної фігури. А тут нема цілісної. Тобто зараз ми себе цілісно вже не побачимо. Ми бачимо ноги, частини тіла, голову і ще якісь інші. Це знову якась така бренд-емблема нашого часу. Не знаю, свідомо це створив художник чи ні, але так воно в нього вийшло. Так? Тобто він збурює якісь такі доволі фундаментальні, як на мене, речі для нашого життя. А що би то означало? То означало, що неушкоджене, уявне вже навіть не є можливе. Та взагалі все зіпсовано, Все зіпсовано. Якщо бути вже апокаліптиками до кінця. Але все-таки трішечки видно. Я от так, якщо між цим, як ви кажете, товщі, там видно все-таки там якийсь образ. Не дуже приємний, але видно. От ми підійшли вже до завершення нашої подорожі. Андрій Сагайдаковський, майстер-художник, нас залишив наодинці з Хендріксом, таким досить гламурним. І ще й залишив гітару з написом «Змучився, відпочинь, культурно ущипни». От все було б чудово, якби тут не відчувався, який, як кажуть молодь, прикол. Так? І тут згадується цей концерт 68-го року, де Хендрікс дійсно ущипнув, але зубами. Знову цей насильницький елемент якийсь, зубами гітару, та ще й розтрощив. Тобто в цьому якомусь місці Юрко мав би заграти і розтрощити цю гітару, якось так завершити на такій благородній ноті. Я боюся, що я не тільки заграти, а навіть розтрощити би не зумів. Ну, ми надто гречні. А тим часом я ще раз дивуюся цьому відчуттю матеріальності Сайдаківського, як він ось це легке і витончене дерево, яке дивом еквілібристики приведене у стан рівноваги, яке стоїть на прозорому і дуже вразливому склі, як він конфронтує тут же ж з цим масивним, тяжким, некрушимим металом, цим залізом, яке, коли б воно раптом впало, воно би розтрощило і цю рівновагу, і це опертя. Я так собі думаю, то мене веде до такого загального міркування, яке спирається знову ж таки на те, що я назвав цими кретинськими забавами і тою такою дуже амбівалентною дитиною в собі, в яку можна втекти,
завжди, коли вимогливість або настирливість, або репресивність стають надто дошкульними. Мені так подумалося, що може якось так подібно діється в Андрія Сагайдаківського із тим світом інтерпретації, який йому з одного боку накидають, з іншого боку накидають, бо не можуть інакше. Так ми це щойно продемонстрували. Так, а з іншого боку, і з нього виходять сенси, які він туди вкладає. Так, а ще з іншого боку, він є не такий наївний, щоб не розуміти, що те, що ти скреував і виставив у зовнішній простір, що воно неодмінно стане об'єктом інтерпретації. Але мені здається, що разом з тим він так має ту здатність такого колобка, який каже, що і від тебе втік, і від тебе втік, і від тебе втечу. І ви собі інтерпретуєте, ви собі тлумачите. Я не можу вам того ані заборонити, ані я не кажу, що то є все хибне. Але при тому я маю свою властиву внутрішню справу. Я знаю, чому я малюю і для чого. І все одно я не дамся так до кінця в ту мережу інтерпретації, якими ви хочете ловити моє мистецтво. Але ми також занурені в цю забаву. Тобто ми могли це сказати, пройтися зараз, сказати це все зовсім інакше, взагалі зовсім іншими словами. Але при цьому не можемо не відмітити оцей такий остаточний жест художника. Так? От в світі, де все зависло, в світі без опори, художник все-таки ставить оцю останню крапку. Він довго-довго встановлює, але може встановити якусь фігуру, яка все-таки буде стояти, так? Яка має, власне, якусь, не знаю, метафізичну опору. Незрозуміло, як воно тримається. Але і не з першого разу, кажуть, вдалося побудувати, але як жест, що те, що робить художник, воно не тривке, тендітне, крихке, але воно тримається, це якраз якось, мені здається, найбільше перегукується з цим доробком Андрія. Власне. І рація цілковито в тому, що був би інший день, і цей наш перехід міг би набути зовсім іншого перебігу. Можливо, не такого, не знаю, якого серйозного, смішного, кретинського. Ось щось було б інше. В кожному разі. Все, дякую. Дякуємо.